сидіть, щоб всі наші хлопці ЗСУ повернулися додому. Їх усіх чекають. Добавляє нам якось святкового настрою, такий скрутий для нас цих час. Тобто вона дає якийсь нам як чарівну сказку. Вона якраз залишається однією з атрибутів новорічних праздників і свят. Russians try to steal normal life in our citizens, but we don't give you a chance to steal the biggest holiday, New Year and Christmas from our children. That's why we decide to make the Christmas tree in our main place in Sofia Square. Повісила дві кульки, на одній кульки я написала ВВ Путін, здохні, як бешеная собака, а на другій, щоб всі наші хлопці ЗСУ повернулися додому, де їх усіх чекають. Военные действия, и идет война, и мы посчитали, что сегодня в целях безопасности мы не имеем права ставить елку на поверхности, но поскольку для детей все-таки нельзя украсть у детей даже во время войны праздник, мы придумали такую инсталляцию, придумали то, что елочка у нас будет в безопасном месте, в метрополитене, и будем проводить сказки для деток именно в метрополитене с целью безопасности.